воля чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохались. Небарак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки. Сидять собі в дівоньки, сидять собі розмовляють, причистою дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход у дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня набувала до зірниці і скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шито шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночку, мережена, шита, тільки й слави козацької сіделочко вкритою. Вернулася, журилася, на шлях бити дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна! Везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучі. Несуть, пане осаули, козацькою збрую. Литий панцир порубаний, шаблю золотою, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацькая кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита. А на йому сіделечко хустиною